ситуація із захворюваністю на коронавірус на Миколаївщині та рекомендації від інспекції з Києва. Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Станом на 16-ту на Миколаївщині не підтверджено жодного випадку коронавірусної хвороби. За останню добу за медичною допомогою звернулося 4 пацієнти з підозрою на COVID-19. З них двоє осіб госпіталізовано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб, говорить головний державний санітарний лікар Миколаївщини Володимир Клочко. Всіх тих осіб, які з підозрою на коронавірус, на сьогоднішній день госпіталізуємо до інфекційної обласної лікарні. На сьогоднішній момент, на цей час, там знаходиться 18 осіб, але я підкреслюю, це особи з підозрою на коронавірус, тобто які в своєму анамнезі мають певні моменти, які підпадають під визначення цієї хвороби. За весь період 88 пацієнтів пройшли лабораторне обстеження і мають негативний результат. На сьогоднішній день вже майже 1700 осіб зняті з самоізоляції і 1100 осіб продовжують знаходитись. Тобто із терміном 2 тижні, якщо люди здорові, вони вже позбавляються тих вимог по самоізоляції. Свій час за одну добу тільки до Тернополя, до тих областей, до Тернополя, точно я кажу, 1900 людей прибувало за добу. А у нас за весь період неповних 2500 людей, які прибули із-за кордону. Тобто за весь період, це коли ми почали їх чітко відслідковувати із 16 березня. Також Володимир Клочко сказав, що згідно рекомендацій від головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, який вчора приїжджав до Миколаєва із перевіркою, від сьогодні перевіряють на наявність коронавірусу і людей з пневмонією. У зв'язку з тим, що ми отримали достатню кількість ПЛР-тестів, ми маємо можливість обстежувати більшу кількість хворих, які можуть мати прояви, схожі із коронавірусною інфекцією. Перше, це в частині всіх тих людей, у яких є підозра на пневмонію. Бо дуже цікавить моменти, скільки пневмонії, чи вони у нас зростають із порівнянням за минулі роки. То хочу сказати, ні, зростання нема, але, наприклад, за вчорашній день я точно хочу сказати, що з впровадження цих пропозицій ми вже 49 досліджень провели по людях, які доставлені, від яких результати доставлені з периферії. Ми повністю забезпечені. У нас є німецького виробництва, є китайського виробництва, є виробництво Сполучених Штатів Америки. Тобто на сьогоднішній день, от, наприклад, я можу сказати, що ми маємо запас для проведення біля 10 тисяч обстежень. Необхідність проведення тих чи інших тестувань визначає саме лікар, оскільки є певні моменти і для використання як швидкого тесту, так і обстеження на ПЛР-методі. Миколаївська ТЕЦ стала кращою в Україні по сплаті абонентами за енергоносії. Про умови роботи у карантині та інші особливості опалювального сезону, який завершився у Миколаєві 8 квітня, розповів директор підприємства Юрій Кішко. Що стосується самого опалювального сезону, він досить був нормальний, тому що не було дуже низьких температур і не було перевантаження на наші мережі. І тому був тільки один дефект, з яким ми швидко, великий дефект, з яким ми швидко справилися на протязі доби. Я хотів би подякувати містянам, подякувати миколаївцям. В нас найкраща статистика по Україні по сплаті за теплоносії. 80% на цей час, 82%. Що буде по кінцю травня місяця, тобто коли ми виставимо додаткові рахунки за квітень, ми тоді вже будемо чітко знати повну картину. Карантин розпочався на підприємстві під кінець опалювального сезону. Зараз з понеділка, ми взагалі одна третина працівників знаходилися в оплачуваних відпустках. І з понеділка ми йдемо на так званий простій. В цей час працівники будуть знаходитися вдома, а їм буде оплачуватись зараз 2/3 заробітної плати. Це буде до закінчення карантину, до 24-го. Коли буде він закінчений або продовжений,
ми будемо визначати, що будемо діяти, робити далі. Зараз буде працювати, тобто з понеділка буде працювати всього 130 працівників з 451. На міжопалювальний період запланована низка ремонтних та профілактичних робіт на тепломережах підприємства в місті. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Із введенням карантину у школах вчителям та учням довелося опановувати дистанційний спосіб навчання. Наші журналісти завітали на один такий урок. Доброго ранку. Здрастя. Персональний комп'ютер, навушники з мікрофоном, електронний журнал. Так тепер виглядає робоче місце Євгенії Пишняк. Викладачка готується до другого уроку за розкладом у 10 класі. Предмет технології або трудове навчання. До конференції підключилися 12 учнів. Доброго ранку. П'ять хвилин на збори, як завжди, чекаємо. Ми перейшли повністю на електронний формат, тобто починаючи з журналів, розкладу, класрумів, так, в яких ми працюємо. Звітність у нас проходить таким чином, що на кожен тиждень ми приписуємо заплановане навчання в Google-таблиці, де є прізвище кожного вчителя, і ми повністю розплановуємо нашу роботу, в який день, з якими учнями і чим саме ми займаємося. В класрумі дитина має можливість надати відповідь, так, прикріпити той чи інший файл в PDF-форматі, в JPEG-форматі, картинку, чи просто написати повідомлення до вчителя чи запитання, якщо щось не зрозуміло. Після спроб та помилок на онлайн-педраді у школі вирішили працювати із дітьми за тим розкладом, що був до карантину. Таким чином легше організувати навчальний процес, розповідає Євгенія Пишняк. Наша адміністрація вимагає від нас прописування всіх документів, ті, які я перерахувала в електронному вигляді. Я знаю, що вони прописані всі на 100%, то якщо Міністерство освіти захоче провірити саме наш заклад, в цьому не буде ніякої проблеми, все абсолютно прозоро, відкрито і видно, що люди працюють. Так? А що говорити про педради? Ми так час від часу зустрічаємося в Zoom'і, онлайн-конференції. Щоб дітям простіше пояснити завдання і показати, як правильно його виконати, Євгенія Пишняк записує відеоуроки. До цього процесу підключається і її чоловік. Я оголошую тему уроку, потім коротенько розповідаю, про що ми будемо робити і працювати на цьому уроці, підготовую обов'язково матеріали наші і починаємо працювати. Готую роботи, готую матеріал, з яким ми працюємо. Зйомки та монтаж займають увесь час на вихідних. Свої уроки Євгенія надсилає учням, також викладає на YouTube-каналі. Є вони і на всеукраїнських платформах, таких як «Наурок» та «Всеосвіта». Готові роботи за відеоуроками школярі відправляють викладачці. Євгенія Пишняк ділиться. Не дивлячись на карантин, діти сумлінно виконують своє домашнє завдання. У сусідній кімнаті організувалася інша школа. Діти Євгенії навчаються у 5 та 7 класах. Онлайн-уроки тут починаються трохи пізніше. Діти в себе в кімнаті, кожен працює на своєму планшеті з навушниками, щоб не заважати один одному, бо якби без навушників це була велика проблема. А конференції у дітей виходять по-різному, вони навчаються в іншій школі, тому у них система навчання трішки відрізняється від нашої. Їм на початку тижня і впродовж тижня дають інформацію і видають уроки, з якими вони працюють, і інколи вони зустрічають в конференціях. Євгенія Пишняк говорить, що успіх школярів на дистанційному навчанні залежить в рівній мірі від вчителів, цікавої подачі матеріалу, дітей та батьків, які мусять організувати місце для навчання. Більше робити зум-конференцій для спілкування з дітьми, бо вони дійсно сумують, вони нас забувають, їм не вистачає нас. Легко сказати, бери, роби це завдання і все. Навіть якщо знімаєш відеоурок, то живий контакт, це все одно залишається живим контактом. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини. Більше інформації дізнавайтесь о 19:00. Побачимось.